Добрий вечір. 23 травня відбувся мітинг ветеранів АТО ООС під стінами Запорізької міськради. 30 учасників бойових дій отримали землю згідно із державними пільгами. Але з часом виявилося, що ділянки мають власників. За цією подією стежили кореспонденти Суспільного. Чи почула влада ветеранів? Та як виправити ситуацію? Про це сьогодні у темі дня. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за сурдоперекład Ганні Кириченко. Нагадуємо, що долучитися до розмови ви можете за телефоном 239-02-19, а також у коментарях в Фейсбуці. Вітаємо у нашій студії Андрія Хімічева, голову Запорізької обласної координаційної ради учасників АТО. Вітаю, пане Андрію. Доброго дня. Давайте подивимося, як відбувався мітинг. Прошу наших режисерів показати ці кадри. Нагадаємо, що 23 травня під стінами Запорізької міськради відбувся мітинг запорізьких ветеранів АТО ООС щодо вирішення проблеми надання земельних ділянок ветеранам. В той же день відбулася зустріч ветеранів та представників запорізької влади, зокрема представників земельної комісії Запорізької міської ради. На цих кадрах ми зараз спостерігаємо саме проведення цього засідання з представниками ради ветеранів та безпосередньо представників влади, де також були присутні представники земельного кадастру і представників земельної комісії. Пане Андрію, які саме ділянки землі повинні були передати ветеранам? Ну, зараз ми розробляємо перший масив, який знаходиться на воєнстрої. Там повинно було бути 395 ділянок, але як згодом вияснилось, що 91 ділянка знаходиться на території приватної власності. Тому і відбулося це позачергове засідання комісії по розподілу земельних ділянок учасникам АТО і ООС і сім'ям загиблих. І вирішували питання це. Пане Андрію, ми маємо карту Дружелюбівської сільської ради, частина земель якої повинні були передати ветеранам АТО ООС. Це... мата Дружелюбівської сільської ради. Да. Це про саме ці землі йде мова? Ні. Це Дружелюбівка. Ті землі знаходяться на воєнстрої, це ближче до аеропорту, і які по генеральному плану, новому генеральному плану відійшли місту Запоріжжя. Чому так сталося, що приватне володіння, дозвіл на який дала Дружелюбівська сільська рада у 2005 році, коли ці землі ще не були під містом Запоріжжя. Але вони не розроблялись, не узаконювались, ні... Тобто в приватну власність вони не були оформлені в законний спосіб. І коли зробили генплан, там була вже земля міста Запоріжжя. І тому віддали ці ділянки учасникам АТО і ООС, які ми почали розробляти більше року тому. Були виділені кошти на розробку детальних планів цієї території. Не тільки цієї, там ще сім масивів, які виділялися учасникам АТО і ООС і сім'ям загиблих. І ми почали працювати зверху вниз, донизу. Пане Андрію, а да. Скільки запорізьких ветеранів повинні отримати ці землі? Наразі в черзі стоїть 2300 чоловік, які написали заяви на отримання цієї землі. І 2300 чоловік. А скільки вже отримали землі? Ну, наразі в розробці ми не можемо сказати, скільки загалом, тому що хлопці деякі самі знаходять ділянки, самі їх оформлюють. Ми не втручаємося в це. А коли земель місто виділило цілими масивами, цими ділянками займаємося ми. Зараз в розробці вже написані заяви і пройшли сесію близько, не близько, а 304 ділянки.
які знаходяться на воєнструї. І в подальшому будуть розроблятися інші масиви. Цей 91 участок, який спорний, влада знайде інший. Пане Андрію, да. А яким чином з'ясувалося, що ці ділянки мають спірний характер? Це ж цілий процес оформлення ділянок в приватну власність. І тому, коли пройшли поетапно це рішення комісії, земельної комісії, міськради, потім рішення сесії. Після рішення сесії були видані дозволи на розробку детальних планів цих участків, ділянок. І після цього вже ліцензовані розробчики землевпорядних документів беруться і розробляють документи. І коли землевпорядники стикнулися, почали налажувати карти, які в геокадастрі, і які в земресурсах і в міста Запоріжжя, от тоді і почалась накладка. Цей процес йшов рік, і тільки зараз, це два тижні тому, це вилізло. Це подзвонили землевпорядники і кажуть, що чому зібралися хлопці спитати, як так сталося. Дякую, пане Андрію. Про причини виникнення цієї ситуації ми маємо коментар від заступника директора департаменту архітектури та містобудування Запорізької міськради Павла Назаренка. Давайте послухаємо. Відповідно, була проведена робота щодо доопрацювання матеріалів генерального плану, щодо визначення тих територій, які можуть бути сформовані, прошу зауважити, що це території, а не земельні ділянки територій, які можуть бути визначені як житлова забудова з метою формування нових житлових масивів, які можуть бути розподілені між учасниками АТО. Ця робота була виконана, проаналізовано все, були визначені ще нові ділянки, території, яких вийшло так зване накладення. Накладення вийшло тому, що детальні плани розробляються не так, як хочеться там, не за даними публічної кадастрової карти, а за планувальними кварталами згідно генерального плану, обмеженою обмежено перспективною дорогою. Станом на сьогодні жодного дозволу міська рада не надала на ті земельні ділянки, які не є, скажімо так, юридично вільними на сьогодні. Також під час цієї наради свою позицію оприлюднив і Олександр Назіров, начальник управління Держземкадастру Головного управління ДГК у Запорізькій області. Земельні участки були передані в 2005 році. Земельні ділянки було передані в 2005 році на підставі законного чи незаконного розпорядження. Фактично, з 2013 року всі земельні ділянки підзвітні земельному кадастру. Навіть якщо по факту увійшли в повному обсязі не всі, тому що фактично в електронному вигляді державний земельний кадастр в повному обсязі почав вестися з 2013 року. Цілком можливо, що фактично по існуючим виданим держактам 2005 року якісь ділянки довносяться і на даний момент, тому що фактично у кадастрі вони не були. Стосовно розробки містодокументації, вона розробляється по генеральному плану. Вона не прив'язана до форм власності. Тут колізія норм. В 2005 році були віддані держакти, ділянки, місто має право ними розпоряджатися. Єдине, що згідно із нормами закону, якщо місто в принципі хоче розпоряджатися цими землями між учасниками АТО, їм треба підіймати питання та вирішувати його з власниками паїв або доводити у судовому порядку. Це відео було надано прес-службою Генерального управління Запорізького геокадастру у нашій області. Ми запрошували на ефір представників земельної комісії, зокрема Олега Коломойця та Геннадія Васильчука. Обидва депутати міськради вивчали питання щодо виділення земель ветеранам АТО ООСП. Але вони не прийшли, пославшись на те, що сьогодні триває сесія міськради, і вони не зможуть завітати на ефір.
Також о 18.30 ми зв'язувалися, зокрема, з Олегом Коломойцем. І за інформацією, яку він нам надав, ще тривало засідання, і він також не встигає на ефір. І питання стосовно земель ветеранам АТО ООС іще не було розглянуто. Пане Андрію, ви також були присутні, здається, на сесії міськради. Скажіть, будь ласка, чи вирішилося це питання? Ні, я був до обіду присутній. Ну, це питання не вирішується на сесії. На сесії ми подаємо тільки на цій сесії. Було подано 62 документи, які повинні були прийняти депутати по земельним ділянкам, які є вільні і які не належать до приватної власності. А які саме документи повинні були розглядатися? Ну, документи – це надання дозволу. Надання дозволу на розробку проєктної документації повинні розглядатися на цій сесії для 62 учасників АТО. А це стосується саме цієї ситуації? Чи... Ні, ми відклали 30 заяв, які були запропоновані на цю сесію, тому що виникла така ситуація. Цей пакет документів у 30 людей був вже готовий. Наразі ми вирішуємо з міськрадою, як вирішити це питання. Тому подали тільки 62 сьогодні на сесію. І загалом, я ж кажу, 304 ділянки. 91 ділянка спірна і 304 ділянки виділені у розробку технічної документації на право власності цієї землі. Пане Андрію, на ваш погляд, чому взагалі виникла така ситуація? Ну, я вважаю, для чого ми і зібрали всіх, і геокадастр, і земресурси, і головного архітектора, який розробляв детальний план, щоб винно знайти, хто в цій ситуації винен. Винен неспівпрацьованість Держгеокадастру з міською радою. Наразі ми вирішили це питання якраз на цій комісії, на засіданні комісії. Ми вирішили питання, що вся переписка буде дублюватися нам на пошту між Геокадастром і міськрадою. Тобто ми будемо контролювати це, і якщо виникнуть спірні питання, ми будемо втручатися в це. Тому що у них, мабуть, були якісь непорозуміння, тому і сталася така прикра для них несподіванка. А що відрізнялося від, наприклад, там, даних Запорізької міськради та геокадастру? Чому виникли такі? На карті, яка є в загальному доступі до, здається, навіть, мабуть, весь 2018 рік, ці ділянки були вільні. Оформили право власності на них у квітні, там з 1 по 15, здається, право власності на ці ділянки у квітні 2019 року. Це теж питання, яке ми вивчаємо, чому саме дозвола видані Дружелюбецькою сільрадою у 2005 році почали оформлюватися лише в квітні 2019 року. Тому і виникла така ситуація, що вони з'явилися на карті геокадастру, ці ділянки, як приватна власність, яка накладується на ділянки, які виділила міськрада для учасників АТО ООС і сім'ям загиблих. Ну, наразі сім'ї загиблих всі забезпечені за бажанням ділянками, які не спірні, вони продовжують оформлюватися. Ну, це стосується лише учасників АТО. Пане Андрію, на сьогоднішній день все-таки ці ділянки землі, кому вони належать? Вони належать Вільнянському району Дружелюбівській сільській раді чи все-таки місту Запоріжжя? Ні, це вже ділянки приватна власність. Тому це... Адміністративно вони все-таки розташовані? Адміністративно вони показуються, що це в центрі Запоріжжя, навколо Запоріжжя є кусочок, який належить Вільнянському району, який оформили в квітні 2019 року. Навколо Запоріжжя, а
Ну, саме це, саме ця ділянка, яка знаходиться на воєнстрої. Щодо розвитку цієї ситуації, ми маємо також коментар прес-секретаря Запорізької прокуратури Андрія Рибальченка. Давайте переглянемо. Запорізькою місцевою прокуратурою номер 2 підтримується публічне обвинувачення у суді щодо колишнього керівника районної державної адміністрації Вільнянського району та начальника відділу земельних ресурсів Вільнянську безпосередньо, які за попередньою змовою завдяки підробці документів виділили фізичним особам землі 32,5 гектари, маємо на увазі, які фактично належали Запорізькій територіальній громаді. Наразі справа перебуває у суді. Винні особи, власне, мають понести покарання, крапку має поставити суд. Окрім цього, прокуратурою задля забезпечення прав вояків АТО наразі накладений арешт на дані земельні ділянки та вживаються заходи для подання позовів до суду, щоб повернути з відчуження ці земельні ділянки. Пане Андрію, прокоментуйте, будь ласка. Ну, прокоментувати дії прокуратури, це, ну, звичайно, що це змова. Я ж попередньо сказав, що чому ці ділянки були виділені в 2005-му, а почали оформлюватися лише в 2019 році. Щоб запропонувати громаді міста Запоріжжя викупити ці ділянки. Так, я вважаю, що це злочин. Ну, і також, як і Андрій, вважаю, що винні повинні бути покарані. Але ми не зупиняємось, ми почали на обговоренні з замами мера Запоріжжя цього питання. Ми почали шукати інші ділянки для виділення землі. Пане Андрію, щодо того, злочин чи ні, це у нас вирішує суд, ми будемо чекати на вирок суду. Так, да, 100%. Пане Андрію, 100%. А ті люди, ці загиблі сімей ветеранів, а то та ветерани, то про які ви казали, вони отримали землю? Про яких казав, так, да, вони отримали землю. Ну, я ж кажу, зараз в стадії розробці документів, ну, вже закінчуються і передаються на право власності. Це 304 ділянки з цього масиву. Цей масив був 395 ділянок. 91 спірна, на які наклалися землі приватної власності. Пане Андрію, на вашу думку, які є шляхи вирішення цієї проблеми? Шляхи вирішення тільки судові, а ми вирішуємо це, нехай місто судиться, а ми домовились, що інші земельні ділянки будуть надані в учасникам АТО і ООС. Пане Андрію, а чи були позови від учасників АТО ООС до прокуратури чи до суду? Ні, не було. Позовів не було до прокуратури. А чи можливі вони в майбутньому? Ну, якщо ситуація не виправиться, тому все можливо, звичайно. Пане Андрію, на якій стадії зараз перемовини між Координаційною радою ветеранів АТО та міськрадою? Ну, ми вчора 2 години спілкувалися з міською владою, дійшли до висновку, що учасники АТО і ООС повинні отримати належну їм землю. Тому поки що ми даємо шанс міській владі розробити детальні плани інших ділянок для отримання землі учасниками АТО і ООС. Пане Андрію, а яка саме ось процедура надання земельних ділянок? І чи може, ви казали, що окремі ветерани самі оформляли собі землі? Звичайно. Як це можна перевірити і взагалі який процес цього надання? Ну, це перевіряється в ході розробки ділянок, які надаються учасникам АТО.
Процес, звичайно, люди стають в чергу. Вона з 14-го року. А куди саме в чергу? В міську раду. Приходиш, пишеш заяву, подаєш пакет документів, там надають відповідний, який пакет документів потрібен. Стаєш в чергу, і коли до тебе черга доходить, ми розподіляємо ці ділянки, людина приходить, вибирає, підходить, не підходить. Вона, якщо не зголошується, тому, то її ніхто не викидає з черги. Вона просто чекає ту ділянку, яка їй сподобається. Пан Андрій, так, це ділянки якого призначення? Сільськогосподарського чи для проживання? Ні, це для будівництва будинків. Малоповерхових. Приватних будинків? Приватних будинків, так. Да. Це земля приватної власності, яка гарантована государством. Кожен мешканець України може отримати цю ділянку. Ну, але так сталося, що учасники АТО мають позачергове право на отримання цих ділянок. А чи є у вас інформація, скільки наразі стоїть ветеранів АТО ООС в черзі на отримання цієї ділянки? Ну, я ж сказав, 2300 чоловік стоїть в черзі. 300 ми вже забезпечили ділянками. І наразі 7 проєктів детальних планів знаходяться в розробці. І я так думаю, вважаю, що вже з початку літа ми почнемо інші масиви розробляти і роздавати хлопцям. Пан Андрію, а чи всім вистачає цієї землі, яку надає держава? Ну, звичайно, всім не вистачає, тому що вільної землі в Запоріжжі може і є, може і нема, як кажуть нам, що нема. По генплану міста, міста його, її нема, вільної землі. Але мерія зараз робить все можливе, щоб забезпечити ділянками, а також шукаються інші шляхи вирішення цієї проблеми. Пан Андрію, а чи можуть, наприклад, ветерани АТО, городяни Запоріжжя отримати ділянку не на території міста, а, наприклад, там, в Запорізькому районі, Вільнянському, прохання якесь до да, районних адміністрацій? Звичайно, да, звичайно. Я сам писав в Долинську сільраду на отримання земельної ділянки. Ну, ще не розглядалось це питання на сесії Долинської сільради. Звичайно, я ж кажу, по всій Україні любий учасник АТО може писати заяву на отримання земельної ділянки. Хоч в Києві, хоч у Львові. А скільки часу ось ця заявка може розглядатися? Це не залежить. В середньому? Ні, в середньому ніяк. Це не залежить ні. Це від багатьох факторів. І наразі Запоріжжя – це перше місто, мабуть, місто, яке в Україні почало надавати земельні ділянки. Які б вони не були хороші, нехороші, це вже вирішувати самим учасникам АТО. Але ми вперше, як би мовити, добили міську раду. А звідки у вас така інформація, що саме перше місто Запоріжжя почало? Тому що я ж моніторю цю інформацію. Я являюсь членом громадської ради при Міністерстві ветеранів України. Тому ми моніторимо цю ситуацію. В таких обсягах я маю на увазі. Не 10-15, а от наразі у нас є приблизно ще 400 ділянок, які ми почнемо вже ближчим часом розподіляти. В таких обсягах я маю на увазі. Нема жодного міста в Україні, яке б надавало стільки ділянок. Дякую, пане Андрію. Дякуємо нашим глядачам. Дякую, пане Андрію, що були сьогодні з нами на Суспільному у темі дня. Залишайтеся з нами і надалі. До побачення. Гарного всім вечора. Дякую.